Уже приехал? О, яка краса. Симон. Діти сплять. Беженцы, значит. Thank you.
приехали. Два дні на обустройство і 6:00 понеділок. Жду вас, всі раді. Розполагайтесь. Тискайте. Все. Добрий день, Дем'яне Прокоповичу. Ти б краще вулики забрала до своєї хати. От тепер нові хазяї з'явилися. Такі ж це хазяї. Це хата Мотрі. А тепер будуть євреї жити. Які євреї? Біженці. Я коня напою. Добре, молодець. Доброго ранку, тата. Доброго ночі. Ну, шибинок. Тато, кінь, тато, кінь. Тато, кінь. Діти, йдіть в хату. Додику, Беню, Йося, в хату, з новосіллям. Мама, мама, ти кінцо. Уди кінцо. Благословенна, Господи, царь Всесвіта, освяти житло наш. Чи надовго селите цю сестрину хату? Як Бог дасть. Чи не сусідами будемо? Сусідами, сусідами. Тільки Бог чужого не дає. Та замовкніте, Ганно. Що ти причепилась? Що? Приїхали люди. Ну, поживуть. Ти, чорт, вигачився. Ти, чорт, холера ясна. Сусіди, ти бач, сусіди, за нього. Замовчіть, тату, ну не позорьте ж мене на все село. Га, що таке? Замовчи сперва. Берешся до шубу, позор на мою голову. А позаду! О, ти подивись, що бігнець робив з мотрою розвалюхи! Ай-яй-яй! От жіт будь-яка!
Шимон, не лякай мене, Шимон. Мені страшно. Шимон, мені страшно. Такий жах. Мені так страшно за тебе, за наших дітей. Шимона, прости мене, Шимона. Шимона, прости мене. Лячно. Я люблю тебе, Шимон. Шимон, ти хомаре, Шимон. А що ти смихла тих фашалдів, царин, Шимон? Ти хазик марують він, ладно, Шимон. Шимон, царин, майже, Шимон. Бася! Іду вже, йду. Може, досить? Скоро вже зірка засяє на небі. Все, кімпар! Значить, рішення районного і сільського совєта вийшло таке. Завтра треба виходити на роботу. Будете плотничати. В бригаді товариша Гриба. Ну, а коника, будьте любезні, здайте в колгосп. У нас такий порядок. А коли що, то шукайте іншого місця. Звиняйте. Зайшов до хати і навіть не постукав. До твоєї хати. Коли дають роботу, можна і не стукати. Віддати коня? Він що, наживав? Ти побачиш. Я стану Теслою. Добрим Теслярем. І ми купимо собі іншого коня. Ще краще. Тесли? Ти різник. Для кого різати? Навколо жодного єврея. Шимон. В Коломиї ми жили між бідних людей. Але своїх сам Віленський радив тобі залишатися. Казав, дурниці, фашисти ніколи не прийдуть в Коломиї. Але ж ти там вночі не могла заснути. Як можна спати, якщо за стіною вбивають євреїв, як худобу? Благословенний Господь предвічний, той, хто дав нам сон і дав нам душу. Хай повернеться вона на ранок в свою домівку, в свою оселю. Заходьте.
Здравствуйте. Краще, щоб було у вас. О, та це ж ми з Мотрею в Полтаві купували. Ще й в соборі освятили, поки ти її родини зруйнували його. О, які дзвони були, як воєнний оркестр. Ой, слава тобі, Господи. Спасибі. Спасибі тобі, добрий чоловіче. Нехай у мене буде. Тихо. Присідайте. Кінчайте, хлопці, танцюрку та беріться за корівник. Здоров. Добрий день. Здоров. Здоров. А за це, звиняйте, трудодні більше немає. А це поповнення до бригади. Біженець. Грим, приймай. Ага. Звідки ще такий взявся? Великий чи червоний? З Коломиї. Понятно. Колись було так. Я народився так. Ага, понятно. А як кличуть тебе? Шимон. Шимон? Ага. Ну, це по-нашому самому. Я ж не закажу. Значить, по комерції сюди? Ні. Як ні? Тихо, тихо, тихо. Ти жид? Жид. Ну, так ти дійштой. А що ти вмієш робити, якщо по комерції не то? Да. Добре, ну. За те. Батько мене навчив. Оце робота, кому таракани. А ще що вмієш робити? Можу ковбасу варити, можу плотником, роби вантажником. Ох, вантажником! А ну давай мірятися силою. Давай. Відійдіть. Не треба, пане. Так, що? Я тобі не пан, чуєш? Я тобі можу сказати бригадир. Ось я. Давай сюди. А ну підходь сюди, показуй свою силу. А? Від батьки землі відірви мене. І постав отуди. Отак. Не бійся цього, ти, ну. Ну, бери мене, бери. Бери мене. Ого. Залишіть, абик. Ставлю плячку, що він піднімається яйця і грицька. Та що, хлопці? Та не надо, людина загорниться. А ну, давай, грицько, іди до нього, іди. Але вже дуже пізно. А, ну тоді йди до своєї башні. Ну, друг мій. А де ти? Іди сюди! Вона твоя хата! Іди! Де ж моя хата? Іди! Баса? Шимон, гості з мене. Шимоне, що з тобою? Чому ти такий п'яненький? Це такий звичай. Тут п'ють за кожен трудовий день окремо. Потім за кожну дитину окремо. Потім за здоров'я кожного члена бригади. Потім за здоров'я, але ти б міг пити помалу. Що віш? Це кум Гриб, це мій друг. Чуєш? Миколи, дорт на хату. Тату, там свиню ріжуть. Ісмайдайка.
це не моя справа, синку. А чия це справа? Може, моя чи Бороха? Ти поглянь, з чого я варю борщ. Ти не знайдеш в ньому і шматочка м'яса. Твої діти ростуть, вони мають їсти траву. Ти хочеш, щоб я різав свиню? Я не примушую тебе їсти свинину. Ти привіз нас сюди і мусиш різати те, що вони їдять, що їм до вподоби. Мамо, не плач, не треба. Ти диви, Йорий, а? Тож треба. Коня, спасибі! Дай Боже вашому дому. Оце вам, дядько Семене. Принесу тобі ще жену. Магали що? А чому ні? Традиція така. Побачте, будь ласка. Традиція така? Дякую. А кушку єврея можна? А? О, біжи за кушкою, біжи! О-ля-ля-ля! Ідемо, ідемо. Вона дожене нас із куркою. Я прийомне скалення товари! Там сиділи, як офіцери. Дивіться, о, принесли, утрох. Ну, біжи. Іди. А як офіцери, там сиділи. А хто там сидів? Офіцери. Господи Боже, Господи, Ти всемогутній, Ти все бачиш, Господи, Ти розумієш все. Ти мусиш зрозуміти, Господи, що не заради, що не в ім'я живота свого я порушив заборону Твою, а зрозуміти – це простити. Боже, прийми цю птицю, як спокутування гріха мого, Господи. Прийми, прошу тебе, Господи. Дякую тобі, Господи, володар землі, що дав нам хліб насущний. Амінь.
Ото, це ж на здоров'я. Сил не берись. Не поспішай. Бене, мене хабзі хмішно. Бене. Мене, це для тебе. Ецхак, хабзі хмішно. Поклади мене як печатку на серце своє, як діамантову обручку на руку свою, бо міцна, як смерть любов. Люті, як пекло ревнощі, стріла, як стріла вогняна, око полум'я пекуче. Великій повені не згасити любові безмежному морю, не залити її. Я, що хтось давав би всі скарби домівки свої за любов, його відринули би з презирством. Тато, якщо не скарбами, то чим платять за любов? Мабуть, життям, синку. Життям. Гікер, гікер! Ми вас забули вати! Наші сусіди Володимир 33-го поховали двох синів, невістку та четверо онуків. Страшно жити без дітей. Мо пан Бог ще дасть їм дитину. Шимоне, схаменіся, вони вже старі. Але ж Сара народила первістки в 90 років. О, Шимоне, це лише для мене вистачить одного твого погляду, щоб понести в 90. Ти чого встав? Веди свого бичка. Ну, здоровкаєшся. Борох незабаром стане дорослим. Вони ростуть, як курчата, за одне літо. Глянь, наші там за атаманем. Оженемо синів, побудуємо кожному по хаті. А де ми знайдемо для них євреїк? Ой-ой, були б женихи, як наші. А наречені знайдуться. Ані так випишемо дружини з самого Єрусалиму. А де ж люди? По хатах не дяться. Сьогодні ж свято, субота.
Костя, у яру скочив. Вася, їх мус генік Дарфер Елфен. Помирає, прирізати треба. Легі, зари. Пропадень ясно, як не прирізати. Допоможіть. Ой, горе. Батько, просила мама, і я прошу вас, дядько і тітко, на хліб, сіль, на весілля. Ми вас всіх запрошуємо. Хай ваш синочок прийде та заграє. Дядько Гриб казали, що заплатять. Дякуємо вам. Славненько, православленно, славленно, дай Дай Боже, щоб вам так жилося, як згори котилося. О. Лихаєм. Багатько у тебе такі. Ай, брешеш, брешеш ти. Тоді б я оселився у Києві. Правду кажуть, що євреї і Бога обдурити не можна. А ви, пане Гриб, треба? Ну, Бога, да. А євреї? Що ні. Але спробуй і обов'язково обдурю. Дай вам Боже. Нашого вождя і вчителя. Ти скетчик.
На здоров'я. Це хлопці заховав на завтра. Але вип'ємо сьогодні. Ось вусеньками закусимо, дай буде добре. Ну вип'ємо там, як я за його, за халаєм. Да? Лихаєм. Лихаєм, халаєм, аби чарку куплю. Как это называй, пошлет товарищ Сталин, и первый маршал бой нас выведет. Симона, ну, а ну, розійдись, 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 Татале! Татале! Татале!
тяните туда, к реке! К реке тяните! Воздух! Воздух! Ложись! Ложись! Связь мне. Бегут, угляй. Бегут. Ну что там с твоей связью? Первый. Я четвертый. Пацана какая-то. Первый. Безоружная. Первый. Есть связь, командир. Капитан Денисов. Никак нет, товарищ майор. Позиция. Отличная. Есть. Есть окапываться. Насыпаю. Я. Окапаться будем здесь. Через 5 минут возиться, чтобы была готова. Не успеем. Успеем, ёшки-корешки. Встать! Встать! Слушаю. Что-что? Не вижу. Есть под носом. О, вижу. Гонит, сука, наших баранов. Есть прямой наводка по танку! По мосту! Но там же наши, товарищ майор! Это у них единственная дорога! Есть не рассуждать. Ожибаев! Я! Прямой наводкой. По мосту. Огонь! Come on!
Барбара, це все? Зрозуміло. Тоді я починаю. Добре? Відпочивайте. Ви заслужили на це. Вам бояться тепер нема чого. Man wird auf sie nicht mehr schießen. Вас розстрілювати більше не будуть. Sie werden jetzt für das große Deutsche Reich arbeiten müssen. Тепер ви будете работать на великий німецький... Що? Das Reich, natürlich. Німецький Рейх. Und nun bitte, Achtung. Kommissar, Komsomol und Жиди. Стоять. Остальной садиться. Остальной садись. Einen haben wir, один комісар єст. Так тут ще один єврей. Біженець. Юде? Я. На я. Я. Sehr gut. Юде. Willkommen. Виходь вперед. Розстріляти. Солдат! Солдат, підійди. Та підійди, солдат. Ну, скажи йому, ну. Куми. Хекмар. Яка ж ти, сука, Дем'ян. Ну, Дем'ян. Ну, ми... Жесера... Рішенят у нього. Ist das ein Kommissar? Weg mit ihm. То я. Та п'яничка з нашого села. Ein Säufer. Säufer. Ага. Also ein Kommissar. Ти що, самогону бабшину вкоснув, а? Пан Пауэр, дивіться, який гість фон Крюгер. Пан управляючий. Sie folgen meiner Einheit wie ein Schatten. Ви переслідуєте мій батальйон як тінь. Для мене це велика честь. Mein Freund. Мій друг, мій найкращий друг загинув. Siegfried? О, тут не лед. Siegfried? Відчуваю, це велика печаль. Мій огер, осколок влучив йому в ногу, і мені довелось пристрелити. Прийміть мої співчуття, пан Крюгер. Дякую, Ганс. Радий тебе бачити, як поживає твій шановний батько. Але мій Siegfried мертвий. Мені потрібен кінь. Ein Pferd. Староста, herkommen. Староста, до мене. Пану управляючому конче необхідний кінь. Є кури, корови 5. Одна коза, ціге. Досить, годі. Іди геть. Але ви забарилися. Я мушу поховати Siegfrieda. Знаєте, в мене з'явилась ідея. Оцей здаривань, рудий єврей. А ви маєте гумор. Ну, пішли за мене, пішли. Так, дома твоя Бася. Побачиш ти свою Басю. Скоріше, іди. Сича машинка нас заїла. Офіцер теж ти вже. Давай.
Швинде, дядь. Пішли. Іди, іди. Дай лопату. Іди до коляски. Так, бери, отвеземо село. Ну чого, бери коляску, отвеземо село. Бачу свою, побачиш. За це зібіте, Герр Крюгер. Не пішкоже шльопать. Ну, бери. Армію. Баса. Ну чого стоїш, як бовтур? Баса. Що, хочеш получити кулюлом? Він хоче побачити свою Басю і дітей, кіндер. Його жена, фрау. Вони тут рядом, за ставком. Баса, діти. Бася. Гуд, Бася. Гуд. Ой. Панве. Ну. Повод. Ну, ну. Лус, лус. Давай, ну, ну. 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 Притримай конячка. Фон Крюгер, я тільки-но думав про вас. Ось розвантажусь і вважайте, що мій кінь – ваш кінь. Мені здається, що ваш красень Ганс занадто тяжкий для моєї легкої коляски. Я навіть вимушений стримувати свого гнідого, щоб вести приємну бесіду з вами. Сподіваюсь, це не тяжко? Ну, здається, ні. І все ж таки, я встигну розвантажитись і буду на Майдані раніше за вас. О, добре, мій хлопчик, я згоден. Вперед, Юде, вперед. Куча ідея. Я поздравляю вас. Ви задоволені конем? Так. Герр Крюгер, умови були нерівними. На моєму возику було 2 тонни вантажу. Цей кінь, мій друже, пережене вас і без вантажу. Тоді я пропоную парі. 3 круги навколо села. Вас влаштує моя конюшня під Хеменсен. Непогана пропозиція, Герр управляючий. Якщо Герр Крюгер сумнівається у своєму успіху, я готовий знизити ставку. Вас влаштує моя конюшня, Баугебур. Так, Герр Бауер наш суддя. Згоден. Почнемо негайно. Тільки не зараз. Я пропоную завтра, у неділю. Це може бути непоганим атракціоном для наших солдатів. Згоден. Перекажіть Юді, що завтра він побачить свою Басю. Я буду звільнено, якщо він виграє це змагання. А зараз замкнути і нагодувати. Про це подбає староста. Якщо Герр Безверхі цього не зробе, то буде тіліпатися наверху. Помийте його, поголіть. Буде зроблено. Сказали,
треба зробити так, щоб ти виграв завтра. Так і мені капут, і тобі капут, і батю не побачиш. От. Отак. Воно якось буде все добре. От. Господи. Ну, все. Ну, я пішов. Все. Дивись, відпочивай. Чи ви не поміняли рішення, мій хлопчик? Ви виглядаєте так, фон Крюге, немов збираєтесь на ньому в'їхати на Красну площадь. Чудова ідея. Ти виграєш, Юде, думай про Басю. Отже, починаємо. Meine Herren, sind Sie bereit? Gut, Achtung! Los geht's! Зараз! Так, Юде, завтра!
Анігде, спокійно. Він спечеться першим. Лосту! Махасунду! Гуд, мій Плайна! Лос! Аюде! Юде, будь ты, auf dich wartet Wasser! Wasser! Твоєї басі, нема своїх діток, повкидали цей родом корицю, ще й бомбу кинули зверху, поголосили дуже.
мене батя встигла занести. Це мене рідний. Мене німці! Німці! Тихайся мене, німці! Тараса, бери дитину! Дай мені! Не бійся! Тікай, я збережу! Я збережу! Тікай! Найстаріших вертепних скриньок, яка датована 1770 роком. Має вона дві назви – Сокиринська або Галаганівська, тому що поміщик Галаган в селі Сокиринці придбав її у київських бурсаків, які під час канікул ходили по селах і давали вистави для народного глядача. Що собою являє вертепна скринька? Це двоповерховий будиночок, на верхньому поверсі відбувається дія на різдвяну тему, на тему різдвяних народних свят. Персонажі цієї дії – Діва Марія з Ісусом на руках, царі Волхви, святий Іосиф і інші релігійні персонажі. Друга дія вертепної вистави відбувається на нижньому поверсі. Тут героями вистави були Дар'я Іванівна, москаль-солдат, чорт, уняцький, піп, цар Ірод. І головна дієва особа цих жартівливих, гумористичних, насичених сцен був козак-запорожець. Ви бачите, що навіть за розміром ця лялька відрізняється від інших. В нашій вітрині представлені оригінальні ляльки Сокиринського вертепу. Thank you.
Дар'ю. Пташка тут на головці, на вершку, має якісь там позакручені такі п'єра, хвостик теж з такими закручками там. Я ще дивлю, та й кажу, мамо, а де ж така пташка буває? Ні, така пташка буває, є такі пташки. Ну, а де ж вони є, ті пташки? Мама показала так на вікно рукою, каже, от у наших тих горах, Карпатах, там в лісах ті пташки є. Та є, дитина повірила, що там десь далеко ті пташки є. І коли я погляну на ті Карпати, на гори, вершини лісів, то мені все, як то в дитинстві, уявлялася та пташка Чіча. А саме слово Чіча нас вживало ще для дитини, що вона перший раз бачить щось таке надзвичайно гарне, ну, екзотичне, що вона ще того не бачила. А коли я став підростати, то я знав, таке, як мама мені того Чіча розмалювала, такого птаха нема. І я вірив, що нема, а в душі щось повинно бути, то, що в нас нема.
почуло саме слово вертеп. Вертеп – то якийсь дудиночок. Навіть я пам'ятаю на селі, хтось мав якусь таку ту стаєнку, таку стару. Каже, о, сиди там, або живе в якомусь вертепі. О, в кулятка є. Вертепі Христос зродився. Ось таким вертепом, ну, так точніше кажучи, ляльковий вертеп. То ходили від хати до хати, показували такі дійства. То ходило три хлопці з таким вертепом. Ну, таких десь 9-10 класники, бували і старші. Два хлопці несли за вуха той вертеп, переносили від хати до хати, а третій в кошику ляльки. Зайшовши в хату, ставили в хаті той вертеп і там показували свої дійства. Сценарій того вертепу не був одноманітний, так, як то ви сказати, стандартний, писаний всюди. То в кожному селі, там по-своєму, то ж була така народна творчість. Головне, що в кожному вертепі було перше дійство, що там були згадки про народження Ісуса Христа. Ну, був там Ірод, який казав дітей побивати, смерть, чорт, пророк, ангел, воїн. А затим були такі дійства на світські теми. То в кожному селі, як хто що там придумав. Їх називали тих вертепники, як придумали. Ходили з тим тільки раз в рік на різдвяні свята. Днем, ну а бувало велике село не збіли, то ходили і другий день. Ну, кромі таких вертеп, то були ще от такі шопки. Слово «шопа» у Ісус в такому біблійному переказу, що в шопці народи. Та
тільки вірте в ласку Божу. Відродилися наші українські звичаї. Ми змогли відновити те, що було для нас найдорожчим, найціннішим. Віру в Бога, в добро, в душу. І тому нам приємно, мені приємно зараз ще тим, що недавно були ті часи, і мені як директору школи було дуже прикро говорити з учнями перед канікулами, щоб вони не брали участі в вертепах, щоб вони не ходили з колядкою, говорити навіть із батьками, щоб вони розуміли вчителів. І просили дітей своїх не робити нам прикростей. Були і такі випадки, коли учні, училище вже, де я працюю, брали участь в вертепах, а потім мені разом з ними приходилося бути на засіданні комісії справ неповнолітніх, де і дітей штрафували, де і нам була неприємність по роботі. І ось, незважаючи на те, все-таки, будучи ще директором школи в Раку в нашому районі, ми щедрували завжди на Новий рік, ну ми щедрували вже прироблені щедрівки до наших радянських свят, до Нового року. А ось вже другий рік у нас в училищі і в Добромирі ми святкуємо наші різдвяні свята, Новий рік, Йордан, так, як святкували колись наші батьки і діди. Ви знаєте, і відчувається навіть зміна в людей, в дітей. Вони подобрішали, у них якісь відкриті такі серця. Вони дивляться нам щиро в вічі і говорять нам правду. Я сама уродженка в Польщі, потім переселенка. У мене батько був суджений, краще я їх не згадувала. Як був святий вечір, як була вечеря, ми тільки плакали з мамою. П'ятеро дітей сироток лишилося, а батько в Сибірі. Thank you.